Глядач сказала міського палацу мистецтв «Зоря». З квітня тут тривають ремонтні роботи. Вже утеплили дах та стіни приміщення. Зараз монтують освітлення. А перед цим залатали дірки в паркеті, які залишились після демонтажу старих крісел. Як просуваються справи та як виглядатиме палац після реконструкції, цікавиться міський голова Сергій Моргунов. Каждую дырку был забит колышек, потом это все прошлифовалось, вот сегодня мы начинаем лакировать. Угу. То есть это тот паркет, который постелили в 71-м году, вот пока он... И там сверху ты тоже забрал? Да. Да? Тоже так же съел? Да. Там доски просто, там проще, там обична полова доска. Демонструють меру і дизайн крісел, які планують встановити в залі. Їх розташують по-новому. Первые четыре ряда мы сделали кресла, заказали кресла выносные, то есть они не будут прикручиваться для того, чтобы если какое-то мероприятие, а часто заказывают так, чтобы была типа фан-зоны. Ремонтують і зовнішній балкон палацу. Раніше під час дощу тут утворювались калюжі. Ми збільшили уклон, стяжка, потім паяємо рубероїд, потім опять розчин і плитку ложимо. І ринви, жолоба буде піти. Все, вода не повинна стояти, бо вона буде збігати за счет уклону. Загальна вартість ремонтних робіт у «Зорі» понад мільйон гривень. Це як бюджетні, так і власні та спонсорські гроші. Утеплили та пофарбували фасад і міського кінотеатру «Родина». Тут також модернізували котельню. Ти чиї ви? Польські, так? Так. То ти що, половину економії? Так. Майже ми платили дуже багато, тому що в нас ті котли були КЧМ. Старі. У залі кінотеатру найближчим часом демонтують крісла та встановлять 130 нових харківського виробництва. Вони матимуть зелений колір і їх буде легко мити. Завершити ремонтні роботи підрядники планують в жовтні. Та цей термін не влаштував градоначальника. Вважає, школярі вже мають з вересня дивитись пізнавальні фільми. Домовились також про виділення додаткових 100 тисяч гривень на ремонт покрівлі. Я вважаю, що ми повинні зробити повністю вже всі питання, які пов'язані з ремонтом, а на слідуючий рік вже передбачати кошти для забезпечення відповідним сучасним цифровим обладнанням безпосередньо сам кінотеатр. Готується до нового навчального року і дитяча музична школа номер 2. На її оновлення з бюджету міста передбачили 1 200 000 гривень. Це зміна вікон, ремонт санвузлів, навчальних класів та повна реконструкція вестибюля. За сроки спільно. До 15 часу. У 2016-му на галузь культури у бюджеті міста передбачили 45 мільйонів гривень, що на 10% більше, ніж торік. Тож, кажуть, у мерії це дало можливість спрямувати кошти на оновлення закладів естетичного виховання. Ірина Дідухо, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».